Всім привіт! Мене звуть Олег. Я, як ви вже здогадалися, Python Software Engineer в сервері. Сьогодні у нас нічого про проекти не буде, а розглянемо ми таку штуку, як Travelling Salesman Problem. Вона ж задача конвежора, яку, в принципі, всі вже, мабуть, зустрічали і про яку час від часу навіть згадують на співбесідах, щоб перевірити там знання якихось алгоритмів. Про всяк випадок повторюю, що це таке. Задача конвежора – це пошук найкоротшого шляху через всі міста, через всі задані вершини на графі, такого, щоб кожне місто було відвідане і лише один раз. Причому у нашій модифікації для простоти вважатимемо, що ми маємо повернутися в ту саму точку, з якої стартували. На карті є певна кількість точок призначення, пунктів призначення, місць. Знову ж таки, можливо, це асоціюється з селзменом чи ну там розносчиком пошти, якимось кур'єром, який має обійти багато пунктів призначення і має обрати такий маршрут, щоб зробити це якомога швидше. В базовому розумінні це виглядає так. Давайте ж глянемо, які алгоритми комбінаторної оптимізації взагалі, як вони класифікуються, які можуть бути застосовані до цієї задачі. У нас можуть бути точні алгоритми, починаючи від повного перебору, закінчуючи методом гілок та меш, branch and bound. Загалом вони передбачають знаходження глобального оптимуму, тобто найкращого розв'язку задачі, але вимагають дуже багато часу. Наприклад, для повного перебору, для задачі, у якій є n міст, n вершин, і всі їх треба обійти, асимптотична складність оцінюється як факторіальна, тобто n факторіал. Це означає, що в принципі, якщо у нас є 5 вершин, то кількість, що потрібна для повного перебору, не зашкалює, і ми дійсно можемо це зробити. Але, наприклад, факторіал 50 – це вже досить серйозне значення. І за деякими підрахунками на звичайному персональному комп'ютері, ну, типу, наприклад, того ж MacBook Pro 15-го року, хтось не полінувався, порахував, задачу на 5 вузлів можна розв'язувати за мілісекунди, задачу на 15 повним перебором займе вже декілька хвилин, а задачу на 50, 100 і так далі вузлів рахунок піде на трильйони років. Тобто темпи зростання дуже високі, тому точні методи розв'язку на великих наборах даних насправді нам взагалі не підходять. Приблизні, оп, вибачте, забув замітити сповіщення. Приблизні або наближені методи з оцінкою точності та евристичні методи. Насправді я їх тут виніс два пункти, але переважно їх, ну, багато дослідників об'єднує їх в один, називаючи просто наближеними методами комбінаторної оптимізації. Передбачають, що ми працюємо не з перебором всіх рішень, а якимось чином апроксимуємо задачу чимось простішим, обираємо якийсь метод, який дозволить нам знайти допустимий наближений розв'язок. Так, цей розв'язок цілком ймовірно не буде оптимальним, він буде трохи гіршим або навіть значно гіршим від того, що є оптимальним для цієї задачі, але він дозволить зробити це за значно менший час. Тобто замість трильйонів років на тому ж MacBook Pro ми можемо задачу на 50 вершин розрахувати досить таки точно за лічені секунди, то й менше. До таких алгоритмів належать алгоритми, про які ви, можливо, вже чули, це генетичний, алгоритм оптимізації мурашиними колоніями, uncolony optimization, також всякі детерміновані локальні пошуки, simulated annealing, алгоритм імітації відпалу і так далі. Ось інша більш детальна класифікація за типом дії. Алгоритми поділяються на послідовні, які розв'язують задачу у певній послідовності, переходячи по вершинам. Тобто вони щось ніби як будують траєкторію. Це, наприклад, жадібний алгоритм. Детерміновані локальні пошуки. Наприклад, звичайний локальний пошук. Олег, а тебе не чутно?
Окей, да, похоже на правду. Окей, то у нас є послідовні алгоритми, як ми згадали, які будують розв'язок задачі послідовно, переходячи по вершинам. Є детерміновані локальні пошуки. Це повністю визначені алгоритми, які відпрацьовують детерміновані в тому сенсі, що при повторному запуску відпрацьовують повністю так само, і кожен їх крок не залежить від якоїсь там ймовірності. Він повністю визначений наперед. Це стандартні локальні пошуки, табу пошук, може, теж чули, ну, але про це трохи згодом. Стохастичні локальні пошуки вже базуються на певних імовірнісних процесах. Наприклад, алгоритми імітації відпалу, еволюційні алгоритми, скажімо так, відтворюють процес еволюції для, ну, але у контексті рішень, тобто вони якимось чином будують нові рішення з існуючих, проводять, ну, тобто рішення так собі змінюється з часом, еволюціонує для того, щоб отримати якийсь хороший розв'язок. Ройбі алгоритми, які імітують поведінку, якихось частинок тварин будь-якої зграї. Наприклад, алгоритм оптимізації мурашиними колоніями, про них теж трохи згодом поговоримо. Загалом такі алгоритми часто називають nature inspired. Це алгоритми навіяні природою, навіяні процесами еволюції, поведінкою мурашиної колонії і так далі. Ну і спеціальні алгоритми, спеціалізовані, це ті, які відштовхуються від особливостей конкретної задачі комбінаторної оптимізації. Наприклад, для Travelling Salesman Problem це може бути стратегія «Іди в найближче місто». Просто жадібний алгоритм, який орієнтується на близькість міста до поточного. Так у нас приблизно виглядає задача менеджера та один з її розв'язків. Червоними точками тут у нас відмічені міста у різних штатах Сполучених Штатів Америки. І задача полягала в тому, щоб обійти їх усі, відвідавши кожне з них лише один раз, найкоротшим шляхом. Приблизно так виглядає розв'язок. Добре, і в принципі, якщо тут поки що питань немає, якщо ви уявляєте собі, що за задача менеджера і в чому взагалі полягає проблема її розв'язання, то можемо продовжити подивитися на прикладі, як її можна розв'язувати. Наразі є якісь питання? Окей, тоді продовжимо. Зараз нас буде цікавити. Так, я тут здається трохи. Ага, це правильно. Зараз нас буде цікавити розв'язання конкретної задачі. Для того, щоб потренуватися, попрактикуватися у розв'язанні задач різного типу з різними розкидами міст, різною топологією і тому подібне, існує створена ще, здається, десь у 1995 році TSP Lib, в якій зібрано багато датасетів з різними особливостями. Наприклад, тут ми можемо бачити візуальне зображення датасету Берлін-52. Це 52 точки у Берліні, які теж треба було свого часу обійти, для яких треба було скласти такий маршрут обходу. На графіку ми бачимо, як вони розкидані, і давайте спробуємо розв'язати таку задачу. Отже, з TSP-Lib ми взяли файли такого типу, в якому вказані координати, в якому вказані пари для кожної вершини пари координат X, Y. І вказано наразі найкращий відомий наразі розв'язок. Якщо не помиляюся, Берлін-52 свого часу навіть заморочилися і розв'язали точними методами, тому оцей розв'язок доведений оптимальний, а не просто найкращий відомий на сьогодні. Хоча багато з тих задач досі ще не розв'язані, і час від часу люди знаходять покращення існуючих розв'язків. Отже, для кожної з 52 вершин у нас задані пари координат. І для розв'язання цієї задачі сьогодні ми спробуємо жадібний алгоритм, один з траєкторних алгоритмів, і алгоритм детермінованого локального пошуку. Пропоную навіть одразу спробувати у режимі налагоджування, щоб подивитися покроково, що буде взагалі відбуватися. Якщо місцями тут трохи некрасивий код, прошу вибачення, але сподіваюся, що він буде принаймні достатньо зрозумілий, щоб показати те, що я збираюсь показати. Отже, зчитуємо файл, отримаємо матрицю відстані, яка у нас тут називається distances, набір вершин і їх координат vertices,
і поточний оптимальний розв'язок. Давайте спробуємо подивитися, що у нас себе являє матриця відстаней. Це така матриця, у якій іті рядок і йота колонка означають відстань з вершини І до вершини йот. Тобто, щоб, наприклад, перейти з п'ятої вершини, з п'ятої точки призначення до першої, нам треба буде пройти відстань приблизно 978 км, там, чи ну, будь-яких умовних одиниць. На головній діагоналі у нас, само собою, встановлені, ну, тут залежно від реалізації, або нулі, або нескінченності. Сильно не спішіть. Добре, на головній діагоналі, ще раз про всякий випадок повторюю, у нас встановлена нескінченність, що означає неможливість переходу з вершини у саму себе. Тому що нам, насправді, то немає сенсу ходити з одного міста в те саме. Так, ініціалізуємо інстанс жадібного алгоритму. Як вони у нас побудовані? Є базовий клас алгоритму для розв'язку задачі менеджера, який задає матрицю відстаней список вершин і надає нам два методи. Це solve метод, який ми маємо переозначити для того, щоб отримати розв'язок. І score – це метод, який буде оцінювати цей розв'язок, який буде в нашому випадку просто рахувати довжину шляху. Нічого особливо цікавого він не робить, просто бере весь шлях у вигляді масиву, який нам передається, в якому вказана послідовність вершин, в якій ми будемо їх обходити, і за допомогою матриці відстаней просто обраховує сумарну довжину шляху. Тож спробуємо розв'язати цю задачу жадібним алгоритмом. За поточну вершину, з якої ми починаємо, обираємо нульову. Насправді ми можемо вибрати будь-яку вершину, оскільки так чи інакше кожна з них війде в результуючий цикл, тому для простоти просто почнемо спочатку. Створимо копію нашої матриці відстаней, щоб можна було забороняти переходи до тих вершин, які вже відвідані. Знову ж таки, це, можливо, не дуже очевидна реалізація, і явно не найкраща, але з точки зору ефективності мені наразі здалося, що так буде, ну, точніше так, навіть з точки зору наочності, мені здалося, що зараз так буде трохи краще. Тепер, доти, доки ми не обійшли всі вершини, забороняємо всі переходи у поточну вершину. Зараз ми знаходимося у вершині 0, і нам потрібно зробити так, щоб з інших вершин ми в цю вершину 0 потім не поверталися. Заповнюємо колонку матриці нескінченностями, це означає, що всі переходи до цієї вершини стають нескінченно дорогими, ну, а отже, не будуть обрані жадібним алгоритмом, оскільки він шукає найкоротші переходи. Тепер знайдемо найближчу вершину до поточної. Просто оберемо ID тої вершини, відстань від поточної до якої у нас є найменшою. Ось в даному випадку у нас вибралася 21 вершина. Ну, точніше, якщо рахувати від нуля по-нормальному. Вершина за індексом 21. По матриці ми бачимо, що вартість такого переходу всього лише приблизно 46, що навіть на око значно менше, ніж все інше в масиві. Обрали найближчу вершину, перевірили, чи цей шлях не є нескінченним. Тобто, чи залишилися у нас ще хоч якісь шляхи, які ми можемо виконати. І перейшли до цієї вершини. Додали в наш поточний шлях ідентифікатор цієї вершини. І встановили її як поточну. Тобто виконали повністю цей перехід. Зробили аналогічну операцію для наступної вершини. Зараз ми намагаємось перейти з 21-ї. Тобто знаходимо 21-й рядок у нашій матриці. І шукаємо, в яку ми могли перейти. Тобто серед усього 21-го рядка матриці вибираємо ту вершину, той індекс, якому відповідає найменше значення переходу. Так, я сподіваюся, я ще тут, звісно, нічого не заламав, тому що з мене станеться. Так. Щось його трохи поплющував, 48. Окей, знайшли наступний перехід, виконали його. Як ми бачимо, у зміні path у нас поступово будується шлях.
який ми маємо пройти для того, щоб обійти всі вершини лише один раз. Давайте продовжимо до кінця. Одразу наступні кроки будуть рівно такими самими, допоки ми не зможемо, обійти всі вершини. Коли не залишається нормальних переходів з поточної вершини до наступної, а це означає, що всі інші вершини вже пройдені, ми повертаємося у початкову вершину, у нульову, та завершуємо цикл. Тобто зараз у нас вперед виглядає наступним чином. Ми там з нульової вершини пішли в 21, далі 48, так, до кінця. В самому кінці пішли з 6 вершини у першу і назад у нульову початкову. Добре, отримали такий шлях. Давайте спробуємо подивитися, що у нас буде. Спробуємо відобразити це на графіку. Так. У мене таке відчуття, що scientific mode тут інколи трохи плющить. Так, жадібний алгоритм графік є. Так, відчутно плющить. На цьому зображенні ми можемо бачити візуалізацію нашого побудованого шляху. Синіми точками у нас визначаються вершини, які треба відвідувати. Ну і, звісно, червоними – це переходи, які ми виконали. Виглядає непогано. Виглядає, мабуть, трохи краще, ніж ми зробили б просто на око. І нашому поштарю, нашому розсильнику пошти чи кур'єру ми вже трохи спростили життя. Порівнявши це з оптимальним рішенням, ми бачимо, що наше відхилення становило близько 19%, що, в принципі, не так уже і погано на такий простий алгоритм. Але тут є очевидні проблеми. Якщо навіть просто подивитися неозброєним оком на цей малюнок, ми можемо зрозуміти, що, наприклад, я сподіваюся, ви ж бачите курсор, так? Про це я не подумав, очевидно, Skype for Business курсор. Ми бачимо, що деякі шляхи перехрещуються між собою, наприклад, як у правій частині зображення. І на місці цього перехрещення насправді можна зробити таку собі заміну для того, щоб піти спочатку, ну знову ж таки, якщо ви бачите курсор, спочатку у найближчу вершину, і потім друге ребро, яке перехрещується, також замінити на прямий перехід у іншу вершину. Давайте я в презентації покажу, мабуть, як це виглядає, як така заміна виглядає. Ось, вона ще називається 2-opt. По суті, початково, як ви бачите на першому зображенні, у нас ребра між вершинами B і E та C та F перетинаються. І замінивши їх, і спрямивши ці переходи, замінивши ці два ребра на переходи BC та FE, тобто розв'язавши це так собі перехрещення, ми навіть візуально значно скорочуємо шлях. Тепер з приводу алгоритмів локального пошуку, це вже значно більш просунута штука. Це не просто наївний підхід «іди в найближче місто», а оптимізація вже існуючого шляху за допомогою переходу у локальному просторі. Мабуть, багато хто вже бачив такі зображення, що відображають простір розв'язків. Кожна точка на цьому графіку, кожна точка на оцій страшній кривій поверхні буде означати, вибачте, класно, буде означати якийсь конкретний розв'язок. Чим вище вона знаходиться по осі Z, по вертикалі, тим більше значення цільової функції, тобто тим більша довжина нашого шляху. Якщо відобразити множину розв'язків нашої задачі таким чином, то низини провалля у цьому ландшафті будуть означати локальні мінімуми, а якийсь із них, який найменший по осі Z по вертикалі, буде означати глобальний мінімум, який ми шукаємо, найкоротший шлях. Ну і чим вище, відповідно, тим більше у обраного розв'язку значення цільової функції. Але тут постає питання, а яким чином визначити, який розв'язок сусідній з яким? Наразі ми бачили просто якісь шляхи, і як зробити, щоб ці шляхи перетворилися на якийсь ландшафт, по якому можна шукати локальні мінімуми, локальні максимуми. Для цього треба ввести поняття сусідства. Як визначити, що один розв'язок є сусіднім до іншого? І у нашому випадку, оскільки ми вирішили розглянути алгоритм локального пошуку, що базується на двох замінах, Означенням сусідства у нас буде наступне.
Один маршрут є сусідом іншого, якщо він може бути отриманий з нього шляхом одної двозаміни. Тобто тут ми бачимо, що маршрут, який зображений згори, може бути отриманий з маршрута, який зображений внизу, і навпаки. Просто за допомогою однієї такої двозаміни. Такі маршрути у нас будуть називатися сусідніми. Відповідно, ми можемо взяти будь-який маршрут, будь-який поточно обраний маршрут, наприклад, оцей, і модифікувати його, взявши 4 вершини і провівши заміну ребер між ними. Наприклад, як бачите, ми можемо застосувати картинку, що зображена тут, для перестановки у правій частині малюнку, там, де перехрещується ребра, для того, щоб очевидно спростити його. Таким чином, у нас, оскільки у нас тепер введене відношення сусідства, теоретично можна було б відобразити його на такому графіку, але це навіть не суть. Суть в тому, що ми можемо перетворювати поточний шлях, вводячи такі заміни, і дивитися, наскільки змінилася його довжина, наскільки змінилася цільова функція. Ось, тут вже починається більш цікава частина. Давайте спробуємо подивитися, як відбувається такий локальний пошук. Так, в жадібному алгоритмі у нас більше зупинок немає, тому просто пройдемо його. Ой, перестрибнув, вибачте. Основна особливість такого локального пошуку, що нам треба мати якийсь початковий розв'язок, щоб надалі модифікувати його і намагатися шукати ці самі локальні оптимуми. Щоб намагатися, опинившись в якійсь із точок цього ландшафту, йти вниз, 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 доки ми не досягнемо точки, всі сусіди якої гірші, ніж вона сама. Для цього нам треба якийсь початковий розв'язок. Припустимо, візьмемо за цей початковий розв'язок наш результат роботи жадібного алгоритму, який ми бачимо на екрані. Як буде виглядати процес розв'язку тут? Для кожної вершини, починаючи з першої у нашому шляху, тобто не початкової, а наступної за нею, і до передостанньої, і для кожної вершини, починаючи з, виходить, що третій у нашому шляху, і до останньої, ми будемо намагатися виконати таку заміну, як була показана в презентації, тобто по факту просто інвертувати весь цей проміжок. Наприклад, для i дорівнює 1 і j дорівнює 3 ми визначаємо новий шлях, як такий самий, як старий, але з розгорнутим фрагментом від першого до третього індекса. Ну, по суті, від першого до другого, враховуючи те, що ми враховуємо від нуля і про те, що другий індекс слайсу не включається. Якщо порівняти просто візуально ці шляхи, new path і current path, ми побачимо, що у нашому початковому шляху 0.21.48.31, а тут змінений фрагмент від першого до другого елементу. Ну, тобто, по суті, від другого до третього. 0.48.21 і далі те саме. 31, 35 і так далі. Спробувавши зробити це, ми оцінюємо новий розв'язок. Ми оцінюємо те, що у нас вийшло в результаті перестановки, і порівнюємо його з поточним найкращим. Як бачимо, в нашому випадку ми вже змогли трохи покращити те, що у нас було. Чи ні, стоп. Не змогли, до речі, кажучи. Ну-ка, секунду, я щось десь тут уже наробив справ. А, ні. Оскільки це перший крок, у нас поточний найкращий розв'язок невідомий, тому це ми все одно сприймаємо як покращення. Так, я трохи промазав знову, зараз секунду повернуся. Алгоритм в даному випадку рекурсивний, тобто кожен раз, коли ми знаходимо новий розв'язок, ми подаємо його на аналогічну операцію. Ми знову пробуємо перебрати усі перестановки, доки не знайдемо ту, яка знову покращує наш розв'язок. Ми намагаємося розвертати певні фрагменти цього шляху для того, щоб подивитися, що буде відбуватися з нашим розв'язком. Якщо він виявляється кращим, ми продовжуємо розгляд уже з цього нового фрагменту. Тут є дві основні стратегії. Ми можемо або, як тут робиться, одразу переходити на наступний крок і пробувати замінювати далі. Щойно ми знаходимо хоч якусь покращуючу заміну. А другий варіант – це побудувати всі потенційні ці new path, потенційні нові шляхи, і вибрати з них найкращий для подальшої заміни. Теж рекурсивна, але, по суті, основується на тому, що ми вибираємо кожен раз найкращий покращуючий варіант.
Але, як показують практика і дослідження, по-перше, цей варіант, при якому ми обираємо перше покращення, яке попалося, є більш ефективним, оскільки нам не треба тримати в пам'яті усі шляхи і порівнювати усі результати. По-друге, він, незважаючи на те, що розглядає менше варіантів, все одно зачасту приходить до того самого локального оптимуму, що і розгляд з усіма кандидатами. Тому раз за разом ми намагаємося розвертати певні фрагменти шляху для того, щоб покращити його. Якщо він покращується, ми обираємо новий фрагмент в якості початкового і знову намагаємося розгортати до тих пір, поки у нас не виявиться, що покращуючих варіантів немає більше взагалі. Таким чином може бути виконано досить багато ітерацій, і насправді цей алгоритм у гіршому випадку теж може виконуватися за n факторіал. Оцінка його складності в гіршому випадку також є n факторіал. Теоретичне дослідження його дуже складне, і насправді немає, наскільки я знаю, немає формального обґрунтування того, що він дійсно працює за певний час. Але дослідження показує, що цей алгоритм збігається до n квадрат, тобто до квадрату кількості міст на карті. Тобто, по факту, він відпрацьовує досить швидко за лічені секунди. Давайте подивимося, що все ж таки він наробив, що у нас вийшло в результаті. Другий відображений графік – це якраз результат виконання алгоритму локального пошуку. Давайте порівняємо його з жадібним. Ось, як бачимо, він дійсно розвернув ті фрагменти, які перетиналися, і взагалі ввів досить багато змін. Тобто картина у нас загалом трошки схожа, але суттєво відрізняється. Тобто навіть за допомогою таких простих перестановок ми знайшли якийсь локальний оптимум, який дозволив нам заявляти, що при будь-яких розвертаннях якихось фрагментів шляху ми не отримаємо кращого результату. Знову ж таки, порівняємо ефективність. Якщо жадібний алгоритм дав нам 19% похибки, то навіть цей елементарний local search дав нам приблизно 6%. Якби мова йшла про тисячі кілометрів, тисячі доларів і досить значні суми, що йдуть на витрати, там, на перевезення і так далі, ми б дійсно зекономили досить серйозну кількість грошей. І насправді таке покращення є дуже значним. Ще раз відмічу, що на задачі 52 вершини і прямим перебором ми вирішувати доведеться там сильно багато років, замість сильно декількох секунд. Але, тим не менш, як бачимо, у нас все ще є відхилення від оптимального результату. Давайте порівняємо його з тим, що у нас насправді є оптимумом для Берлін-52. Для Берлін-52 оптимум виглядає наступним чином. Ну, тобто, як бачите, відрізняються окремі фрагменти в центрі, там, де велика скупченість вершин, і трохи відрізняється права частина, але загалом картина трохи схожа і різниця вже не така значна, як між жадібним алгоритмом, між наївним підходом і локальним пошуком. Таким чином, ми навчилися розв'язувати задачі комунежера досить ефективно за вкрай малий проміжок часу, розглянули алгоритми локального пошуку і, приклад найпростішого траєкторного алгоритму, жадібний алгоритм. Якщо ця тема дійсно вас зацікавить, якщо буде цікаво подивитися, які більш складні підходи, які більш складні алгоритми, що дозволяють значно серйозніше наблизитись до оптимуму, а то й знайти його. В подальших лекціях ми можемо подивитися на генетичні алгоритми, алгоритми рушійних колоній і тому подібне. Навіть на симуляції відпалу. Це вже значно більш цікаві алгоритми, які базуються на природних процесах і зазвичай знаходять кращий розв'язок, але шукають його трохи довше. Більше того, їх часто комбінують з тим же локальним пошуком, тобто якісь проміжні результати, наприклад, генетичного алгоритму, так би мовити, шліфують за допомогою local search. Код я викладу на GitHub, скину, якщо комусь буде цікаво, можете подивитись. Насправді нічого особливого тут немає, і два опт-заміни просто заповнили Google, достатньо вже вбити цей запит. Але про всяк випадок, якщо комусь буде цікаво погратися з цим сендбоксом і, можливо, спробувати якісь свої методи означення сусідства чи якісь свої алгоритми, you're welcome. Наразі у мене все. Дуже дякую за увагу. Якщо у когось є якісь питання, буду радий вислухати і відповісти.
можна ще раз таке питання? Це якась бібліотека була використана для пошуку? Чи це кастомний код? Ні, код повністю кастомний. Про бібліотеку я згадував у контексті бібліотеки задач. Тобто оцей інпут Берлін 52 і усі ці вершини, всі ці відстані, вони взяті з бібліотеки задач саме. А код повністю кастомний, насправді вся суть оцих двох перестановок викладена в оцій функції, яку, якщо пожертвувати зручністю читання, можна спростити до кількох рядків. Ага, дякую. Ну що ж, якщо, може, у вас питань більше немає, тоді дякую за увагу.